Тільки на Закарпатті станом на минулий рік нараховують до 70% машин з іноземною реєстрацією. За офіційними даними, в Україні таких транзитних авто до 120 тисяч. З них 12 тисяч перебувають на території України з порушенням митних правил. Це так звані пересічники. Ще понад півмільйона реєстровані на резидента. Основною причиною таких високих показників є відчутна різниця у ціні між українськими та закордонними автівками. І як наслідок, держава недоотримує чималі кошти. У цьому впевнені й самі власники таких автівок. Кошти, які мали би надійти в нашу казну за розмитнення, за дорожній збір з палива. Тому в результаті ми маємо погану дорожню інфраструктуру, тому що за ці гроші би ремонтувалися і будувалися нові дороги. Також наслідок є збільшення автомобілів кримінального характеру. Це автомобілі-двійники, автомобілі з перебитими номерами кузова. Щоб домогтися хоч якоїсь реакції від влади, так звані пересічники неодноразово влаштовували акції непокори на українських кордонах. Востаннє захід набув всеукраїнського масштабу. Однак питання пересічки досі не врегульоване. Почали робити різні законопроекти, які нікому не потрібні, про ці 200-300 євро про сплату, які є, на нашу думку, утопічні і корупційні, тому що ніхто це не буде робити. У листопаді місяці була примінена до нас сила, щоб не пустити на цей маленький круг, щоб нам повністю закрити. Натомість виганяють або в Словаччину, або в Угорщину, де люди питаються розвернутися, їх ще, кроме того, ще й штрафують. Але якщо раніше активісти вимагали продовжити термін перебування іноземних авто, то сьогодні вони змінили свою думку. Як вони ж зауважують, це не вирішує проблему. Адже чимало коштів іде на приховані платежі. Власнику даного автомобіля, тобто водію, йому все одно потрібно підтримувати той автомобіль, щоб він був підходить під стандарти тієї держави. Страховку, він має обов'язково проходити щорічний технічний огляд і як мінімум раз в рік він все одно змушений виїжджати за кордон, відповідно йому потрібно мати візу. Як вихід із ситуації вважають ухвалення законопроекту 5562, але без тих обмежень, які були прийняті у 2010 році. На початковій стадії це був чудовий законопроект, який дозволяв фактично кожному громадянину завести автомобіль. Зараз на виході це получився законопроект з обмеженнями. Це обмеження року, це обмеження кількості автомобіля, це обмеження відчуження, що дуже важливо. Щоб розмитнити автівку, активісти готові сплатити в бюджет разово 30% вартості авто. Наразі мито складає 300%. Вимагають також скасувати стандарт Євро-5 для вживаних автомобілів, що, на їхню думку, є абсурдним. Натомість пропонують залишити цей стандарт лише для нових машин. Разом з тим готові підтримати техогляд авто та обмежити їх імпорт з країни-агресора.